мав дуже сильно часу підготувати якусь красиву презентацію і так далі. Тобто я постараюся це виправити, цей косяк трошки пізніше і залити, якщо комусь буде цікаво, то можливо в слайді зроблю. А зараз я, в принципі, більше буду будувати нашу розмову про такому ключі question answer сесії і більше буду розказувати, власне, по певних нюансах. Ну, дивіться, як зараз розкажу коротко про Айленду і ще буквально два слова взагалі про цей топік, який я буду сьогодні презентувати про ефектів кодерів. До речі, всім нормально, воно чи трошки може зазумати, що в мене вийде, звичайно. Погано вийде. Ні-ні. Дуже маленький шрифт. Окей, тоді ми зробимо це тоді таким чином. Це нас про машину, інакше я бачу, біла не буде. Окей. Просто трошки тормозиться і цей. Зараз краще видно? Так. Окей. Постараюсь такий звук підтримувати. Добре, дивіться, значить, як я вже сказав, буквально пару слів коротко розкажу про сам топік, який я буду тут зараз презентувати. Власне, нічого якось такого кардинального нового я розказувати тут не планую. Це не дуже є доцільно в тому плані, що інформації по тому питанню в інтернеті і в вільному доступі є дуже багато. Більше того, цей топік не є щось таке для нас кардинально новий, так, то всі працює в комерційному девелопменті, так чи інакше з тим питанням стикалися, хтось більше, хтось менше, хтось показательний, хтось прямо. Але він має бути, в принципі, кожному знайомий. На що би я більше планую сфокусувати зараз нашу увагу, це, власне, на якомусь власному такому практичному досвіду, досвіду з інших проєктів, з іншими тімами, з якими мав змогу працювати і бесідувати на цю тематику. І, власне, більш такий як knowledge sharing хочеться провести. І, знову ж таки, розказати якісь практичні ідеї, якісь свої assumptions, свій vision цих речей, як це, власне, застосовувати на практиці. Тому що дуже багато речей, власне, є більше теоретичних аспектів, є певних там обзорів, але, власне, який цього є практичний, примінення, да, то цих речей, то не дуже є багато інформації в тому, як це, власне, на практиці виливається. І, знову ж таки, будемо, власне, будувати нашу цю, якби, розмову сьогодні більше такому, як question answer сесії. Окей? Чи є питання тут зараз? Поки ні. Маю. Окей, тоді погнали далі. Значить, по нашій адженді. У мене так машина тормозить тут. Це просто нереально щось набирати. Одну секунду, я попробую щось ще прибити. А я думаю, це все ж таки через те, що я шарю екран. І тому таки в мене виглядає. Thank you.
Окей, значить, я тобі дуже швиденько зараз розкажу інтуїт. Значить, у нас буде три великі топіки, про які я хотів затронути і поговорити. Перше, це є в нас Code Review Tools, тобто ми зробимо такий невеличкий overview, швиденько поговоримо про ці речі, що вже пишу. Не моя клавіатура, що поділити. Наступне, що би хотілося поговорити, це як Code Review, всі ці речі застосовуються в різних типах проєктах, так? Власне, мається на увазі Waterflow, Java, іменно такого типу, так? І третій, в принципі, доволі важливий топік, в принципі, самий важливий, який я би хотів сьогодні затронути, і саме найбільший, це how to set up code review процес. Окей, тобто це наша така буде agenda. Окей? Отже, поїхали. Перший point, який нас на цьому списку, це code review tools overview. Я вже сказав, я не буду повторюватися, і дуже багато є речей вільного доступу, тому ми хотілося б зробити дуже коротенький overview оцих всіх тулів, які в нас є, зробити якісь коротенькі по них summary, якісь практичні досвід поділитися. Більш детальну інформацію я потім можу скинути вже Жені, яка потім це все пошарить, лінками і так далі. Значить, тут я подарую тулзи, я б умовно поділив на дві такі категорії. Перша категорія – це є нас Heavy Tools. Що я розумію під Heavy Tools? Це тулзи, які вимагають доволі нетривального інсталяції. Скажімо, до них потрібен якийсь там виділений сервер, якісь додаткові ресурси і так далі, і так далі. До таких тулзів відноситься TFS у нас, Crucible. Так пишеться, знову помиляюся, не пригадую, що давно працював. Code Collaborator. Сорі за початки. Пішу. І так далі. Так? Тобто це є якби такі в нас, що у нас на слуху, такі от великі тулзи, з якими ми хтось стикався, можливо, чи буде, до речі, у вас десь працювати з цими тулзами, що я тут назвав зараз? Crucible є. Crucible є, так? Окей, супер. Значить, дивіться, всі ці тулзи, вони мають якісь свої певні плюси, мінуси, так, якісь переваги одна над іншою. Скажімо, ну, з таких от, якби, мажорних характеристик кожної ревю тулзи, це є, з якими source-контролом вона вміє працювати, так? Другий, як вона вміє дозволяти флексибільно трекати всі ці наші чинжі, які ми комітаємо і так далі, так? Наскільки цей в неї процес інтегрований з IDE середовищем, в якому ми працюємо, наприклад, Visual Studio чи це є Java, скажімо, там Eclipse чи інші якісь середовища, так? Крім того, вони ще дозволяють, ряд цих тулзів дозволяє робити інтеграцію з іншими сервісами, наприклад, як Jira, як всякі email-системи, наприклад, там всякі системи по треканню agile процесів, тобто мають якісь моніторингові системи типу як Version 1. Тобто дуже зручно, тобто expert all in one, да? Скажімо, ви зробили якісь код рев'ю, створили, так, ви там зробили якісь коменти, автору приходить якась нотифікація, він в свою чергу вам відповідає, вам теж приходить там нотифікація, це десь відповідно трекається, які з того можуть будуватися репорти, статистика і так далі. Доволі дуже багато зручних речей там все може бути вбудовано. Відповідно, якщо є якийсь проєкт більш-менш великий, відповідно, там є якісь менеджери на проєкті, є люди, які цікавляться якимись певними статистичними речами, які будуть збиратися якісь метрики, так, за певний період часу. Це все є важливо, так?
Тобто ці речі вміють робити, але як я вже повторився, це є Heavy Tools, і вони потребують додаткового налаштування. Далі ж, наступна категорія, в принципі, вже очевидно, це є Easy Tools. Тобто тулзи, які є доволі прості в налаштуванні, вони не потребують якихось певних виділених ресурсів, вони можуть сетапитися, в принципі, на ваше workstation, конектитися до вашого source control і проводити доволі такий простий workflow вашого code review процесу, так? Одне з таких тулзів, яка зараз набирає обороти, це є Review Assist до Visual Studio, тобто це .NET Arie. Ще сюди ми можемо віднести, як би це не було дивно, це є email. Тобто Outlook, да, в нашому випадку, ми будемо говорити про нього. Чому, власне, email? Email – це є надзвичайно популярна форма для проведення коди рев'ю тулзів. І, власне, про це ми поговоримо, я його виділю окремо. Поговоримо більш детально вже, власне, в наступних топіках. Чи є тут питання по цьому? Я зроблю дуже коротенький оверв'ю. Чи можливо ще якісь питання? Гай? Немає, гай, да? Окей, тоді біжимо далі. Біжимо далі. Наступний наш пункт – це Code Review Project, тобто як наші ці тулзи інтегруються в наші проєкти. Я б навіть сказав Project Types, так? Дивіться, в принципі, те, що ми зараз говоримо, перші два пункти, це ми говоримо про те, як перший пункт говорить про те, які є тулзи на ринку, тобто що ми хочемо вибрати. А другий пункт це більше говорить про те, як кастий тулзів буде підходити під наш тип проєкту. Чому, скажімо, ми, наприклад, не можемо використати, якщо у нас є якийсь проєкт, так? Чому, наприклад, нам email review не підходить зі всіма його плюсами і мінусами? Або, скажімо, чому нам не підходить TFS або Crucible, так? Ви повинні це дуже чітко усвідомлювати, коли ви пробуєте заюзати якусь тулзу, інакше ви можете отримати, скажімо, що ваш проєкт не є дуже compatible з тою чи іншою тулою, і просто ви отримаєте незручний процес побудови цього рев'ю, і, як правило, ви будете, це буде витрата часу. Оскільки одна із концепцій ефективного коду рев'ю – це є як і процесу, так і побудови самого процесу, так і роботи самого коду рев'ю, це є, власне, що він має бути максимально зручний для всіх партисипантів в цьому ворклові. Тобто він має бути максимально зручним, максимально ефективним, щоб не було, знаєте, якихось таких от лишніх степів, дедлоків і так далі. Тобто, коли вам, скажімо, ви написали, ну так, я зараз буду просто паралельно наводити якісь семпли з експірінсу, да? Дивіться, якщо ви написали якийсь там один метод, да, і вам, ви його закомітили, і вам треба по ньому створити рев'ю, щоб він дав вам девліт чи інший товариш зміг це прорев'ювати і пропустити подалі. І ви, щоб це рев'ю створити, ну, вам треба залогінитися в систему, там створити це рев'ю, затайпати всі required fields, потім, значить, відіслати це, отримати якийсь фідбек, далі пушнути код далі на source-систему. Ну і дай тебе, так? Тобто дуже великі, якщо у вас там ще прийшов якийсь комент, то знову зробити апдейти. І це все є затратно, бо вам, очевидно, треба буде відкривати ряд то в одній тулзі, то в другій зробити це все. І це, можливо, скажімо, ну, займе вас, там, наприклад, годину часу. Так? Тобто ви метод записали за пів години, а рев'ю на метод у вас витратило все годину часу. Якщо ми говоримо про якісь більш complicated committed, да, тобто у вас може просто йти, ну, кожного дня ви можете витрачати дуже багато часу на створення цього рев'ю. І це є абсолютно неефективний процес. Тобто в in total ви просто за спринт витратите дуже багато часу на це. Тому треба чітко усвідомлювати, в якому типі проєкту ви працюєте. Якщо це ми говоримо про waterfall, так? Що собою підрозумівається під код рев'ю, які ми накладаємо навантаження на нього, так? Тобто на сам процес і відповідно в той процес, що ми вносимо, і ми будемо підбирати під це тулзи, так?
Тобто, ну, аналогія дуже проста. Якщо ми йдемо купати там великий город, значить ми беремо трактор. Якщо ми йдемо купати там 2 метри, то ми не беремо трактор, ми беремо щось поменше, так, якось там лопату. Так само і тут. Якщо в нас є великий потужний проєкт, який з Enterprise Level, де в нас є дуже чітко оформлені всі коди стандарти, де в нас є якийсь там стрікт, можливо, не дуже стрікт, але є коди конвеншн, так, які всі повинні дотримуватися. Соответственно, тут більше пасує вибрати більш такі тяжелі тузи на рев'ю процес, оскільки власне вони будуть дозволяти це підтримувати більш життєздатно. Тому ми ставимо на Heavy Plus. Ще раз поясню, чому саме так, чому я віддаю перевагу більш тяжелим тузам іменно для такого Waterfall Enterprise Level продуктів, оскільки це все сетапиться один раз, всі ці процеси налаштовуються, і власне в ватерфольних продуктах ми більше повинні дотримуватися до більше таких стандартизації і дотримування до коди конвеншену, чим до швидкості девелопменту, як такого. Якби це, можливо, зараз не звучало єрість, так? Але так воно є. Окей. Тоді, коли ми маємо якісь agile, як зараз дуже багато є проєктів agile, я тут зроблю помарочку agile regular. Це є, скажімо так, тип проєктів agile, де в нас є навіть не regular, буде більше підходити класів, окей? Тобто звичайний agile без якихось наворотів, стандартний, де ті ж гладь, ми регулярно йдемо по спринтам, тобто без якихось рашів і т.д. і т.п. Тут нас більше підходять, я би сказав, easy і heavy, да? Комбінація. Але easy має все ж таки тут невеличку перевагу. Оскільки для таких проєктів нам потрібна є більше акцент на швидкість. На швидкість створення рев'ю і отримання якогось ефективного в порівнянні з ватерфолними проектами, де в нас архітектура є чітко виважена, де ми власне мусимо дотримуватися всіх коди конвеншенів, коди практики, де йти першого за стапом на проєкті. Тому і там більше є акцент на більш стрікт коди рев'ю. В аджайлних проєктах в нас, оскільки ми не можемо чітко дотримуватися архітектури на лонг-терм, так, оскільки продукт будується ітеративно, відповідно, коди-стандарти теж тут є не такі чіткі вимоги, і коди-конвеншени теж є якби less strict. Відповідно, ми більше фокусуємося на такому легшому проходженню по коди-рев'ю. Ну, для прикладу, да? Скажімо, я закомітив метод, і мій метод не дуже співпадає по табуляції. Ну, у мене, наприклад, там перша стрічка на 2 спейса відділяється від другої стрічки. Ну, тобто, це не є настільки критикал, скажімо, але це може бути вже violation по ватерфолових проєктах. Ну, навіть не може бути, це точно буде violation, і вам, як правило, таке не пропустять. В agile-них проєктах, ну, це теж не мало би пропускати, але чомусь на практиці такого немає, да? Практика каже обратно, на це все закривають очі, тому що тут все ж таки всім важлива, що правильно, швидкість. Всім нужна швидкість. Ми орієнтуємося на швидкість. Ось, тут це... А можна задавати питання? Так. Ну, повторіть, у вас питання почувствую. Такі, в принципі, моменти, як там табуляція, якісь код конвеншени, то має, мабуть, вирішуватись якимись автоматичними тузами, типу StyleCop та інше. Тобто код рев'ю має, ну, ти не повинен гаяти час на протязі код рев'ю для якраз на такі мілкі речі. Ти повинен дивитися в архітектуру, рішення та інше. Так,
абсолютно згодно, воно так і є. Той самий, тобто є дуже багато асистів для, тобто коди бусти, так звані, той же самий ReSharper, да, який, ну, це вже в третьому топіку ми будемо говорити. Власне, які допомагають, там можна швиденько переформатувати. Ну, я дуже часто сам там користуюся. Перефакторити, а відформатувати певний кавалок цього куска коду. Так, звичайно, це все є, це повинно, це все прописано в конвершенах, але на практиці, як показує практика, ну, мало хто дотримується. І на це, власне, що, да, як скажете, правильно відповідати, ну, це не є поінт для рев'ювання, але і тому, власне, це не входить, якби, в певний рул Violation. Оскільки, коли ви проводите сам рев'ю-процес, так, ми ще теж будемо про це говорити, ви йдете по якимось рулам, які ви хочете перевірити, так? Тобто у вас є, наприклад, ваш коди конвеншн, ваш коди стандарт під рукою, так? Ще якісь вимоги від кастомера, ну, що, які у вас є без практики, так? І ви на це орієнтуєтеся, і ви проводите код рев'ю, так? Тобто, але є певні речі, от, скажімо, якщо у вас є ну, скажімо, warning, що потенційний null pointer exception, це є одна справа, і з другого боку, якби, на other hand, да, ми маємо проблему, що у нас тут і табуляція поплила. Ну, тобто це якби трошки різну вагу мають оці от проблеми, так? Тобто на одне ми зразу пишемо, що, мов, чувак, тут типа exception може бути, а це, ну, типу, закриваємо очі, поїхали далі. Як я ще раз повторюся, що в Waterfall, як правило, таке не пропускається, тому що там є більш, тому що проєкт не, там не гоняться за, якби, за часом, да? Тобто там більш є, ну, там, якби, більш продукт будується виважено, так, можна, як можна сказати, і, відповідно, код має бути згідно всіх стандартів, тобто гарний під лінієчку, причесаний, вилизаний, покритий юніт-тестами і т.д. і т.п. В Agile, на жаль, ми не можемо собі дозволити такої розкоші, як в Waterfall, отак от детально до того всього приносити. Я розумію, що є в нас там ті всі тузи, ну, можливо, стабуляція не був дуже доречний приклад, ну, але я думаю, ви ідею зрозуміли, окей? Добре, наступний це в нас є так само Agile проекти, але вже не Classic, а я їх так би назвав агресив. Що ти хочеш? Чому саме агресив? Тому що де, власне, девелопмент іде в дуже-дуже жорсткі терміни. Тобто тут ми пишемо, власне, speed плюс плюс. А тут же зрозуміло, ніяких heavy тулзів нам не канає, тому що, ну, тому що у нас нема просто на це часу, банально, якби це не звучало. Тобто і easy тут не то, що плюс є знак оклику. Що таке агресив agile проекти? Ну, уявіть собі, це є дуже доволі такий жорсткий тип проектів, в якому, ну, доволі важко працювати і в такому ритмі, так? Уявіть собі ситуацію, коли вам треба задевелопити якусь фічу за 2 години, причому ви чітко знаєте, що ви, ну, вилізаєте в існуючий код, ви бачите, що там є якісь певні існують проблеми, які там, не знаю, можливо, архітектурного левела, можливо, тут треба, щоб цю фічу, яку вам треба задевелопити, щоб її заінтегрувати, треба чуть-чуть підрефакторити існуючий код, щоб вона нормально навилізла, нормально заінтегрувалася. Да? Але це вже займе не 2 години, це вже займе 4 години вашої роботи. Ну, я цифри я називаю дуже умовно, опять ж таки. Ми це можемо просто перевести не 2-4 години, а 2-4 дня, окей? Ось, і кастомер каже, я не маю на це 4 дня, так, тобто роби як швидше. Тобто ви кажете, що у вас є 2 solution. Один solution це ми робимо, типу, так, як ти кажеш, запихаємо фічу як є. Тобто влазимо, не влазить, тобто, ну, з існуючими проблемами по інтеграції з існуючим кодом, але ми тобі трошки причешемо, гарно це все підмерджуємо, і воно собі красиво все вільється, і буде потенційний розвиток цієї фічі на якби в подальшому. Але це буде тобі коштувати 4 дня. І, власне, від кастомера є чіткий output. Робимо як швидше, тобто 2 дні.
Соответственно, что получается, что мы клепаем фичи, клепаем, ну, типу, в дуже сильний ущерб архітектурі, оскільки у нас немає часу на якийсь бета-дизайн, ми робимо аби швидше. Чому це аби швидше від кастомера, я зараз знову ж таки поясню. І, як висновок, в таких от типах проєктів навіть сам код-рев'ю процес запустити, будемо так навіть казати, навіть використовуючи самі easy tools, як Gmail, є, знову ж таки, проблематично. Бо, як правило, девелопери кажуть, нас взагалі немає на це часу, ми тут фічу не встигаємо, за девелопери, бо нас тестери підганяють, так? І продуктований з боку висить з мечом. А ви ще тут якісь нам кодрові процеси зверху кладете. Ось. І, відповідно, це дуже велика проблема. Проблема ще полягає в наступному. Чому кастомер так гонить? Тому що фіча, яка ви йому зделіверите чи, ну, на два дні пізніше, вона вже йому не буде потрібна. От тому, власне, він, продукт, який він будує, він має збудований бути в якісь певні рамки. Він може бути негарний, але він має бути збудований в рамки. Тобто, якщо він каже, що ця штука мені має бути зделіверена, припустимо, цього тижня, то має бути це цього тижня. Тому що наступного тижня вона вже йому не потрібна, розумієте? Оце дуже велика проблема сучасного бізнесу. Ну, як, ну, не то, що проблема, а тобто це я просто наглядаю, ну, що ми вже зараз бачимо цю картину, так, і ми мусимо з цим якось жити і працювати, і під це підлаштовуватися. Тобто далі більше, як нам сюди запхати от, в цей агресив agile наші от рев'ю-тузи і якісь рев'ю-процеси. Звісно, ми мусимо підбирати тільки якийсь саме easy flow. Саме easy tools, які саме швидше розвертаються. І workflow будувати, знову ж таки, мінімальний по степам, тобто commit, review, feedback і close, якісь щось типу того. І, знову ж таки, зразу щоб це було максимально зручно і щоб це максимум 15 хвилин ви могли затратити на створення цього рев'ю. Це тоді дійсно дає результати. Оскільки я вже сказав, швидкість тоді надзвичайно важлива. З таких от практичних ситуацій, ну, таких, що ви всі просто уявляли проблематику, ну, можливо, не всі мали змогу працювати в таких agile-типу проєктів. Ну, скажімо, дивіться, в мене була на практиці така картина, що в базі, в таблиці, скажімо, було там 30 колонок, умовно кажучи, і якась була одна колонка, яка не зовсім підходила під наші потреби. Тобто її можна було, звичайно, змінити і зробити так, що вона підходила під наші потреби, але це би коштувало якось там ще додаткового, ну, скажімо так, девелопмент часу, щоб апдейтнути відповідно код зі сторони аплікації. Що ми зробили правильно? Додали ще одну колонку. Тобто ми зробили просто оверхед по даним, тому що дані йшли ті самі, просто в іншому, чуть-чуть там, в іншому форматі, умовно кажучи, да? Але ще одну колонку. І потім такий прогін просто розлізся кругом, розумієте, в аплікації. Треба нам нову колонку, ніхто існуючий не міняє, додає нову і так далі. І так само з кодом. Нам треба щось таке інше, копі-пейст, і поїхали далі, тому що що? Правильно, швидше. Ось. Насправді, архітектура тут зразу хромає на всі чотири ноги, і, ну, і все починає дуже сильно з певним часом сипатися, і дуже вилазять сильні проблеми. Але, як я вже сказав, це є дуже критично по часу встигнути на маркет, тому що якщо ми не встигаємо на маркет, нам ці фічі просто не потрібні. А я би ще хотів відмітити ще один дуже цікавий момент, як ми це називаємо так умовно між собою, це є, як це сказати, не фічі девелопмент, а, ой, ладно, я потім це напишу. Тобто це такі, ми їх називаємо якби альфа-фічі, тобто такі пристрілочні фічі, тобто чи фічі заходять на маркет, розумієте? Тобто ми можемо, наприклад, задевелопити 20 фіч, не тільки 5 вистрілять, все. Тобто ми далі тих 5 розвиваємо, остальні ми вже не розвиваємо. Але ми мусимо іменно 20 попасти в маркет, тому що, щоб втримати цей маркет. Тобто, є тут питання по тому? Скайп? Окей, я так розумію, питань немає. Немає. Тоді рухаємося далі. Окей,
Окей, значить наступний пункт, так я б сказав, він буде найбільш саме важливий. Оскільки перші два пункти ми більше говорили про те, які тулзи у нас на ринку, про те, які підбирати, власне, як ці тулзи корелюються з нашим типом проекту. Тобто, припустимо, що ми працюємо в якомусь аджайлі, ми кажемо, що та все ж таки ми вирішили брати щось з легких, тулзів, аби просто стартанути. Припустимо, це є, ми будемо робити рев'ю через email, або через рев'ю асет тулзу, або ще через якусь іншу таку lightweight тулзу. Я думаю, я не буду сильно розказувати, як робити рев'ю через email. Тобто це, по-моєму, самий очевидний спосіб. Ну, я бачу ще варіанти, що роблять рев'ю по скайпу, ну, тобто це фаст. Через email зручно тим, що підтримується якийсь певний форматінг, можна виділити, захайлайтити і т.д. і т.п. Так? Тобто, ну, думаю, ще якісь інші плюси-мінуси ви можете самі дуже легко нарити в інтернеті. Але очевидний мінус тут є, звичайно, той, що це заходить емейлами, не зберігається у нас історії, тобто дуже важко підняти якийсь рев'ю по вашій купці, ну, за попередні 3 місяці, зібрати якусь статистику. Ну, тобто це все можна робити, але це все, опять ж таки, потім додатковий час і порти. Тут немає якогось централізованого хранилища тут. Якщо ми використовуємо якусь lightweight тулзу, вони, як правило, це вміють робити, просто питання в тому, наскільки все вони роблять потужно, можливо, там є якісь 2-3 перепортів, а нам треба 10, ну і так далі. Так? Думаю, ідея зрозуміла. Тобто, коли ми цих перших два поінти для себе вирішили, ми приходимо до такого цікавого пункту, як це все ж таки у нас запустити на нашому проєкті, на нашому космольоті. Тут дуже важливо перше для себе визначити workflow. Workflow. Що таке workflow? Або навіть так воно пише, просто workflow. Кому не зрозуміло? Це review step, який ми хочемо дотримуватися. Тому що кожна тулза, скажімо, будує свій workflow. Наприклад, можливо, хтось працював з Jira. Чи є в нас там люди на проводі, які працювали з Jira? Так, є. Є, ти що не бачиш там? Ті, хто працював з Jira, ті знають, що там можна, скажімо, створити, я вже не пригадую, як називається, іщу, і там його потім можна заасайнити на когось, ріопнути, клоузнути, і там вверху в тулбарі є така пімпочка issue workflow лінка, і там можна подивитися, як це issue проходить, там такі, коротше, графіки, якісь цікавими степами, як воно тут все будується, ну, тобто там в інстаграмі розібратися. Тобто це просто один так само з гарних прикладів, щоб собі не сильно заморачити голову. Та? Тобто от Jira має доволі такий нетривіальний workflow. А інші тулзи мають ще більш complicated workflow, скажімо, як живе в нас оце наше CR, тобто код рев'ю, який ми створили, який в нього є lifecycle, так? Тобто навіть оце, я би ще тут добавив таке слово цікаве, як lifecycle. Тому що кожна тулза, як я вже сказав, вибудовує якийсь певний світ. Ну, там є, звичайно, стандартний кор цього лайфсайкла, але кожна тулза приносить свої, свій сахар. Ви можете побудувати це для себе по-своєму. Наприклад, у нас на проєкті був один час прийнятий такий workflow, що автор, який створює рев'ю, ми посайнили по командам, що за кожною командою є закріплений рев'ювер, і рев'ювер, коли він прорев'ював цю таску, він має, тільки він має право перевести таску в компліт, тобто і це після того далі для тестінг. Ось такий нас був побудований workflow. Тобто в інших тулзах навпаки, є, скажімо, що є multi-reviewer на одного автора, і поки всі автори, всі рев'ювери не проакцептуються, автор не може далі це перекинути на дан. Ну, тобто тут потрібно вже для себе вирішити, який вам більш workflow є зручніший. Як це буде, скажімо, от, наприклад, процес переходу з in progress в дан, чи поки що ми в in progress, чи ми можемо вже це тестери підключатися до якогось певного тестування, оскільки код вже є закомічений, да? Чи не можемо. І так далі. Тобто це питання, яке ви повинні в себе устаканити на проєкті. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про якийсь agile або agile aggressive, відповідно, в нас workflow процеси будуть, якщо дуже нам треба в aggressive режимі працювати, такому fast, то в нас workflow процес, звичайно, буде чим простіший, тому що в нас немає часу сильно по тих степах бігати.
Окей. Їдемо далі. Наступний момент, це який, щоб я хотів виділити, це є фази. Фази рев'ю, на які ви обов'язково маєте звернути увагу. Перше, це є в процесі того, як ви ставите, ви повинні для себе виділити, що на вашому проєкті йде, як би це назвати красиво, як пререв'ю. Да? Я зараз поясню, що я тут маю на увазі. Тобто, в більшості випадків, коли ми хочемо щось віддати на рев'ю, це дуже сильно залежить від системи, з якою ви працюєте. Я маю сорт-системи. Це, наприклад, я таки пам'ятаю, Perforce, він дозволяє відфутболювати, якщо у вас коміт не прийшов якісь там певні рев'ю процеси, або ну щось там, скажімо, ви там можете заголосувати, або юніт-тести, скажімо, впали, да? Що ваш коміт не пішов в систему. Але вроді ще TFS, що не пам'ятаю, що таке дозволяє. Але не всі системи таке дозволяють, особливо децентралізовані source control системи, такі як Git, Mercurial, давно такого не дозволяють зробити, або це можливо зробити, але дуже геморройно і ну, не то все рівно буде. Але ці системи є зараз надзвичайно популярні. Соответственно, тут якби це ну не дуже така практика канає, власне, полагатися на що сама source control система може відфутболити нам або ці AI побудовані з врахуванням можливості цієї source control системи, що він буде відфутболювати нам ті коміти, які не пройшли тим чи іншим чином валідацію. Тому існує така ще практика, як пререв'ю. Але більше того, сюди, тобто, що це означає? Що ми щось закомітили, і після того тільки цей коміт ми можемо рев'ювати. Тому що більше зараз систем так працює, що ви мусите закомітити. Це може бути кисневалідний код, цей код може бути дуже там, ну, з багатьма проблемами, але рев'ювер його не отримує, поки він закомітить. Тобто тут схвалено, але ви мусите закомітити, щоб навіть створити це саме рев'ю, тому що там треба отримати якусь ревізію і так далі, якось так інтегрувати системою. Тобто коміт все ж таки є required, так? Але постає друга проблема. Що робити в випадку, коли наш коміт може вбити систему і дуже стикотно його комітити? Ну, скажімо, ми працюємо з якимось такими речами, і ми комітуємо ну, давайте так, щоб не говорити дуже абстрактно. Припустимо, ми комітуємо скриптовий якийсь сікл, так, кусок якогось квері, який буде накатуватися на наш environment, апдейтити наш тестовий environment. В нашому тестовому environment, припустимо, там є порядок машин, і коли build виходить, він апдейтає цих 100 машин. І коли ми запускаємо, коли ми комітуємо цей апдейт до наших баз, ну, ми там можемо щось помилитися в цій квері, в тому апдейт-скрипті, так, FQL-ному, і це може глумити нам всі бази. Ну, або інші, ми, наприклад, якийсь дуже важкий ресурс лоадим, припустимо, якусь VM-варку, яку ми там якось підтюнили, і розгортка тої VM-варки займає півдня, так, тобто теж, можливо, не зовсім її коректно там підлаштували, перебилдили і зааплодили, скажімо, на тестовий environment, тестер починає з нею працювати, а вона, скажімо, не пропрелі, ну, там, наприклад, інсталер, це ж там ну, був простик якийсь, окей, і все. І, тобто півдня потеряна. Ну, або так, той приклад з циклом. Так? Такі речі, які можуть, скажімо, після вашого коміту і ревівер вам буквально зразу за 2 хвилини каже, мов, чувак, що ти тут, не треба трогати ту таблицю, або тут, зачем ти тут сетапив, все, це ж все, капець, приїхали. І тут пішов билд, і ви розумієте, що просто що все вже, коротше, можна йти пити каву, да? Приїхали. Тут такі для іменно коли ви ідентифікуєте в себе на проєкті такі от речі, які є просто critical, щоб їх порев'ювали до коміта, то це власне входить в фазу пререв'ю. І дуже популярна практика це є peer review. Тобто асайниться, наприклад, ви можете домовитися зі своїм колегою, який сидить біля вас, або з вашим
якимось сіньор-стафом або з лідом, тобто, або якщо у вас є люди там поділені по якимось аріям, скажімо, чи як, тобто ви коли комітаєте іменно такі от частину речей, яка є дуже dangerous, да? Тобто там, щоб це перевірювати тільки вашого комітету. Тому, тобто нікому, наприклад, не тяжко підійти до вас і за вашим прямо моніком просто глянути одним оком, кинути, чи все є окей, тобто і так, да, все благословляйте, багато коміт, і все поїхало. Тобто таких прикладів є багато, є, скажімо, є проекти, які працюють, скажімо, з таким шаровим ресурсом, який це може бути якийсь гігантський XML файл, і де його дуже легко карапнути і дуже важко потім якось зупинити. Є такі речі. То чи є тут питання по цьому? Немає питань, так? Да? Добре, йдемо далі. Тобто про пререв'ю фазу я, в принципі, думаю, розказав. Наступне, це, власне, вже йде сама фаза рев'ю, тобто, власне, яка будується на вашому цьому workflow. Тобто ви собі, ну, то вже залежно того, який workflow ви будували, такий і вас і ця рев'ю фаза буде. Тобто це стандартний коміт, рев'ю і потім поправка на фідбеки. Знову ж таки, тут треба ще подивитися, як це буде кооперувати з вашими QA-командою, оскільки це теж вносить свої корективи сюди. І наступна фаза, але знає, буде це не фаза, а додаткові речі. Це є static analysis і коди assist. Які дуже сильно допомагають в рев'ю. Тобто сам рев'ю-процес, знову ж таки, одною своєю, ну, той, хто рев'ює, одна із ідей, що людина вона не повинна влізати в бізнес-логіку. Тобто ви аналізуєте код з вашого віжну. Тобто ви дивитеся, що там, наприклад, будується якась NQ-кваря, але десь там нема приведення до туліз, або, скажімо, зовсім грамотно побудовано по якихось ваших конвеншенах. Або треба зробити якийсь пошук на якісь дублікати, людина написала якийсь свій там потрібний цикл, а у вас же для того є куча наработок і куча побудованих хелперних методів, які це роблять і роблять ефективно, просто людина не знала, що у вас же це є, або десь там воно лежить в якомусь місці. Тобто це іменно, тобто рев'юр, він не має рев'юрити бізнес-логіку. Бізнес-логіка – це є панацея автора, і людина, яка рев'юрує цей код, вона не повинна це влізати. Можливо, ну, тобто ідея, для чого він це зробив. Для чого це було зроблено? Тобто це не є якби goal review. Goal review – це подивитися, що код написаний згідно наших стандартів, згідно наших практик, що це не є якісь, можливо, нас, як я вже повторюю знову, вже десь це було імплементнуто, просто це можна буде перевикористано, або в нас, скажімо, є якісь, людина пробує імплементнути якийсь став, який імплементується в декілька етапів, і вона просто пропустила якийсь один із них, і ви просто їй кажете, мол, чувак, ми оцю штуку, коли ми її використовуємо, треба робити А, Б, С, Д, а ти отут А і Б зробив, а С, Д забув. Ну, якось так, так. Ось, далі. Static analysis tools, наприклад, є вбудовані в ReSharper, є ряд інших. Вони дозволяють виловлювати дуже цікаві коди issues, тобто нам, оскільки ви, як рев'ювер, ви рев'юєте тільки ту частину, яку, як правило, вам приходить на рев'ю, а коли ви використовуєте вже якісь static analysis tools і згенеровані ними репорти, ви бачите вже картину, як то кажуть, болі в цілому, так? Тобто, наприклад, ви там можете пробігтися, проінспектити весь там JavaScript файл там, чи CSS файл, так? І побачити вже якийсь набор іщусів, які у вас відбуваються там чи інші, наприклад, там великий відсоток коду дублікати і так далі. Коди assist tools, знову ж таки, той самий ReSharper, або StyleScope, FXScope, JSLyn, та whatever, їх багато є. Вони всі допомагають нам просто підвищити якість написання коду,
власне, суто заради того, щоб ми не концентрувалися, як я вже був гарно на початку сказав, на проблемах з форматингом. Тобто, що ми, власне, це коди були ста, тобто ми, власне, концентрувалися на написанні коду, на написанні бізнес-логіки і не думали, що там десь нас впливе форматинг, чи я тут зараз використовую доступ до елементів, які я ще там не проініціалізував. Тобто такі речі вже, як правило, нам зразу хайлайтиться і це дуже зразу потім кидається в очі і зразу виправляється. Тобто людина про це не думає, чи я там десь щось проініціалізував, чи не проініціалізував, чи може в мене бути тут new point reception, чи не може. Тобто не збиваємо собі лишнім голову. Це є дуже, дуже зручно, звичайно, і дуже рекомендовано до використання на будь-які типи проєктів. От. Це як би зацит по тому, що я хотів сказати. Є питання. Напослідок ще маю невеличкий десертик. Хлопці, чи є у вас запитання до Миколи? Ні, в принципі, немає. Почув? Немає питань, почув, так. Ну і от вам десерт. Не робіть копіпаст, ребята, я вас дуже прошу. Тому ти всю презентацію писав від руки, так? Да? Чи що? Тому ти всю презентацію писав від руки, ти її не копіпастив звідкись. Ще раз я не почув питання. Тому ти всю презентацію писав від руки, не копіпастив. А, да, можна. Я взагалі думав не на увазі, окей. Про проблему копіпаста, ну, якби не слишні, напевно, про неї всі. Але, ну, насправді це дуже-дуже серйозна проблема. Особливо ця проблема, вона не так є видима в проєктах Waterfolder, тому що там є ліміт часу, ми можемо собі дозволити long-term refactoring, ми можемо три рази переписати нашу архітектуру. Ну, тобто, у нас є якби тут маневри. Навіть в Agile, в класичних Agile проєктах ми собі десь там можемо підшаманити якийсь рефакторинг, болтати кастомера на це і т.д. і т.п., так? В агресив типу, де клієнт бореться за ринок, так, де йому треба, власне, ці маркет-фіші. Тобто, в нас немає ні часу ні на рефакторинг, і копіпейст тут дуже сильно проявляється. І після, з цим потім дуже-дуже тяжко боротися, і насправді, насправді це потім привело до таких проблем, що дуже-дуже тяжко це витягувати і якось потім це розумієте. Це воно, коли ви копіпастите в одному місці, в другому, в третьому, в четвертому ви цього не хочете робити, але вже треба буде. В п'ятому ви цього вже дуже не хочете робити, але ви вже просто будете змушені, розумієте? І це просто піде по вашому аплікації, як ракова опухоль, і потім це вже просто воно так розкладається, що вже з цим рада просто буде дуже важко собі дати і все. Тобто, насправді це одна із таких дуже серйозних проблем. Кому цікаво, може собі проінвестувати або зв'язатися зі мною, я можу впровадити додаткові ресурси по тому питанню. Оскільки проблема, вона така, знаєте, як айсберг. Не видно всього масштабу, і вона впливає з часом. А впливає вона наступному, що потім ціна дефекта пофіксити росте експоненціально. Потім вам вже просто приходить, що банальний дефект вже просто нереально його пофіксити. Ну так це далеко, щоб не ходити, я просто розкажу з недавнього, буквально на днях, да, на проєкті був такий, скажімо, інцидент. У нас веб-аплікація, і кастомер захотів, багато там є веб-сторінок, так, і, якби, ну, можна сказати, більшість веб-сторінок мають гриди, так. Скільки у нас контроль є вебовський, свій кастомний. Так от, і кастомер захотів просто на, там, наприклад, умовно кажучи, 20 скринів, він собі вибрав там 20 скринів, він захотів певні колонки перенеймати. Так от, ті, хто знайомий з веб-девелопом, знають, що там в SPC перенаймати колонку, це є, ну, скільки, не знаю, там, 10 секунд, так, пішов, він на маркапі поміняв
Так, з одної на другий, так. Так ось, частину скринів, власне, це вдалося так зробити. А друга частина скринів теж тягнувся з одної з рутових таблиць бази даних, причому будувався динамічний SQL через якісь core системи. Ну, в общем, така магія, що і власне цей текст в тих колонках, коли ви пробували, вона навіть так цікаво називалася, колонка Friendly Name. Але саме печально в тій ситуації, що коли ви пробували змінювати прямо в базі цю колонку, тому що на UI немає, маркап її немає, це призводило до краху, ну, частини модулів в системі, тобто тотального краху, тобто там процентів 40 аплікацій відвалювалося. Отакий от банальний приклад копіпаста. Тобто, щоб ви просто розуміли, що ціна дефекта, тобто я для порівняння, так, сказав, що в одному місці ми пофіксили це буквально за якісь там пару хвилин, а в другому місці це вже було просто нереально пофіксити, тому що ну це вже вжилося в систему, все, це вже не фіксується. Це вже кастомер штампує як non-issue. Хоча насправді, якщо б це були нормальні скріни, зроблені не копіпастом, це б вдалося пофіксити. Тому при можливості. Якщо є. Я розумію, що не завжди є можливість, кастомер не дає на це часу, форса є, ніхто вас не заставляє працювати більше, ніж нормово, але вам потім з цим жити. Тобто ви зараз можете копіпастити один, другий, третій раз, п'ятий раз ви цього не схочете робити, але ну просто вже не буде фалу. Тому майте на увазі, що краще, можливо, задевелопити фічу піти трошки втратити більше свого часу, але задевелопити її більш якісно, щоб потім в майбутньому, коли ви будете далі працювати з продуктом, ви мали ну, якісь більше задоволення від роботи з ним і менше проблем. Happy coding, guys! Ще є до мене питання ще? Guys, є ще запитання до Миколи? Мабуть, чи ні. Дякую тобі за сьогоднішню доповідь. От, за що запитати? Сьогодні викладу відео, передивлюся, от, щоб там все гаразд було із звуком.